Роман Мисак під номером 21, центральні захисники, 25-й Максим Білий, Ігор Дуць, номер 4, капітан команди. Справа Володимир Заставний, номер 90, зліва Мар'ян Мисик під номером 17. В опорній зоні Ярослав Мартинюк, номер 18, 30-й номер Юрій Копина і Ростислав Русин під номером 99. Юрій Климшук, номер 7, зліва, Ернест справа під номером 20 і Данило Кондраков, центральний нападник руха під 19-м номером. В першому таймі обійшлася Катерина Монзуль без жовтих карток. І ми вам також нагадаємо, що на цьому поєдинку вперше в історії першої ліги працює ВАР. Віталій Романов сьогодні на варі і Семен Шлончак. І насправді був привід для втручання відеоасистентів. Підвисло в повітрі запитання, де саме було порушення правил проти Ернеста в межах штрафного майданчика чи за межами. Ну, зрештою, ВАР підтвердив правоту Катерини Монзуль і справа обмежилася штрафним ударом в тому епізоді. Рух в атаці. Мар'ян Мисик з м'ячем на лівому фланзі. Починає зміщуватися в центральну зону. Уже штучне освітлення вімкнули на стадіоні. Майданевич назад відіграє, але там потрапляє він у щелепи двох суперників. Перехоплюють м'яч і все ж таки Майданевич виконає аут. Вперед завантажує Савченко. Тут, як завжди, нав'язує боротьбу Батальський. Савченко підтискає і оболоні вдається перехопити м'яч. Василь Білий в опорну зону. Невдалий пас. Кондраков підключає, дає пас на хід Ернесту. Трохи засильно. Заставний. Ярослав Мартинюк ледь не помилився. В атаці рух на правому фланзі. Блокували прохід. Ярослав Мартинюк ледь не помилився. Перехоплення від Мартинюка. І сам же Ярослав біжить вперед. І добре біжить насправді. Подивіться, який прохід від опорного хавбека. Рух. Блокували прохід. Ось лише зараз Ярослав Мартинюк відігрували назад. М'яч із перехоплення від Мартинюка. І сам же Ярослав біжить вперед. І добре біжить насправді. Подивіться, який прохід від опорного хавбека. Рух. Блокували прохід. Ось лише зараз Ярослав Мартинюк відігрували і сам же Ярослав Савченка. Перехоплення від гравця руха.
Ось хороша атака може бути. Олексій Майданевич правим флангом. Входить штрафний майданчик. Майданевич. І тут заплутався у м'ячі Олексій Майданевич. На жаль, можна було раніше подавати і був би момент у нас. Савченко. І знову було добре розігрує. І знову Майданевич. Подача і апеляції щодо гри рукою, але Катерина Монзоль спершу вказує на кутовий. І давайте дивитися, що тут було після подачі Майданевича. Здається, головою зіграв захисник руха. А з цього ракурсу? Так, однозначно головою зіграв Ярослав Мартинюк. Але от вперше ми бачимо, що ВАР консультує Катерину Монзоль. Асистенти консультують арбітриню щодо цього епізоду. Без пенальті. Гола, крок назад. Можна говорити, що це перше втручання, так? Відеоасистентів у дебютному матчі цієї системи у першій лізі. Я думаю, епізод з Ернестом також переглядали все-таки. Просто не було цього титру ВАР-чек, розумієш? І, ну, паузи не було. Не було паузи, рефері вказала на штрафний і не переглядався цей епізод. Ну, принаймні, не було провисання, під час якого або вона би слухала, що їй говорять, або тоді би вона сама переглядала момент. Ну, нехай. Десь так. Вже сьогодні кілька разів були епізоди, коли ВАР міг би знадобитися. Щонайменше один, можливо, два. Максим Білий. Рух намагається вийти з оборони. Оболонь непогано розпочала другий тайм. Навіть добре, можна сказати, в порівнянні з тим, що було в таймі першому. Ернест. Привчив Ернест, що з ним завжди пов'язана гострота, але ось починає заграватися, мені здається, бразилець. Навіть зараз, якби він обіграв опонента в районі лінії ауту біля центральної лінії поля, там була обов'язкова підстраховка. Ну, навіщо аж так явно брати на себе? Мате. Хороша діагональ від Мате. І тут на виході страхує оборону Роман Мисак. Швидко розгортає атаку рух. Знаєш, зараз подивимося, яка з команд хоче сьогодні більше перемогти. Тому що все ж таки за логікою нічия, як ми вже говорили, не може влаштувати ані одних, ані інших. З точки зору перспектив пробитися в прем'єр-лігу. Тим більше, враховуючи те, що обох команд достатньо серйозний календар. І всі зустрічаються фактично із конкурентами. Так? Дозволити собі втрачати очки навіть в нічиї, то велика розкіш. В Оболоні точно складний календар. Тут і Інгулець очікує, і Металіст 19-25, і Агробізнес. Фактично з шести останніх суперників три плюс-мінус топові, як для першої ліги. Ну, а в руху... Навіс, зараз момент був. Білий підбирає. Грає на Ернеста. Той хотів одразу швидко в дотик зіграти на ближнього, проте не вдалося. В руху, напевно, найважча кінцівка серед усіх команд, тому що доведеться грати із Минаєм в 28-му турі, в 29-му турі на виїзді проти інгульцян, ну і в 30-му Авангард, який також цілком може нав'язати боротьбу, як це було в нещодавньому матчі проти Металіста 19-25. Нагадаю, Авангард виграв той поєдинок 1-0. Свисток Катерини Монзуль. Порушення правил. Свалили проти Кондракова. Штрафний, де доворіт чимала відстань, але все ж таки теоретично можна і спробувати бити звідти. Максим Білий біля м'яча, але не він один. Був би Іван Брікнер на полі, то можна було б чекати від нього удару. Він володіє прекрасним ударом лівою ногою. Але все ж таки більш очевидно, що Ярослав Мартинюк буде бити. Принаймні тут під ліву ногу набагато зручніше, ніж під праву. Ну і характерно також те, що ніхто з гравців руха не йде на подачу. Тобто, можливо, і буде розіграш, але тоді низом.
Нарешті удар. Білий розбігається у стилі Роберто Карлоса, але б'є не він, б'є Мартинюк, але відверто неякісне виконання, м'яч дуже високо полетів. Ну а білий зімітував Роберто Карлоса. Рух, скидання за бокової. Ернест тягне м'яч, Ернест знову. І знову ж таки дуже добре перекусили Ернеста в обороні. М'яч у руках Назарія Федорівського. Мені здається, знайшли протидію для Ганця Ернеста. Захисники оболоні починають його зустрічати обов'язково з підстраховкою. Ну і мінус Ернеста, звичайно, в тому, що лише за рахунок індивідуальних дій він намагається прорвати цю оборону. Зараз фолить Ганець. І штрафний розіграють футболісти київської команди. Вже мають претензії до Катерини Монзуль. Розіграно стандарт. Безуглий. Хороша діагональ від Безуглого. Нема положення позорою Майданевича. Майданевич на дальню стійку, а тут ніхто не добіг. Там відкривався Слободян, але все ж таки передача була, мабуть, надто сильною. Або Слободян не відчув моменту, коли треба робити ривок з місця і мчати, аби замкнути. Мисак. Рух розігрує низом. Василь Білий грає головою. Савченко назад. Безуглий ще назад на Федорівського. Мартинюк. Мартинюк на Ернеста. Ернест приймає гудьми. Чи не було тут гри рукою? З боку Ернеста чи з боку захисника? А ні, все в межах правил. Майданевич. І перша заміна в нашому поєдинку відбуватиметься зараз у складі руха. Білий тим часом відіграє назад. І, напевно, напрошується ця заміна, оскільки в другому таймі рух поки що виглядає значно гірше, ніж в першому. Білий бере на себе ініціативу. Відчувається, що не боїться він цього, враховуючи, зокрема, і досвід. Дуць. Обидва центральні захисники руха вже неодноразово сьогодні пробували лонгболи. Не можна сказати, що вони постійно знаходили адреси попереду. Але спроби були. Мартинюк. Пасує ліворуч, не точно. Практично обрізається Мартинюк. І зараз подивися, скільки простору є в оболоні. І виходить все-таки ця контратака? Ні, не виходить. Катерина Монзуль зупиняє гру і фіксує фол все-таки з боку гравця руха. Тоді питання, навіщо був свисток? Оскільки, здається, цей випад оболоні мав цілком перспективне продовження. Подача! Ну, дивно, що достатньо пасивно грають футболісти руха. Причому і давали передачу виконувати, і Батальського ніхто не зустрічав. Мисак скидає на Мартинюка. Мартинюк праворуч, Ернест. Є забігання від заставного, але Ернест обігрується з ближнім. І цей ближній Ростислав Русин. Мартинюк, білий. Неточний пас від Максима Білого. І зараз невеличке з'ясовування стосунків між Білим та Мар'яном Мисиком. В
баскетболі кажуть, винуватий той, хто пасує. По ногах удар, і зараз буде покарання. Жовта картка. Жовта картка для 14-го номера, для Олександра Батальського. Центр-форвард отримує попередження. В принципі, не потрібне порушення правил, не потрібна жовта картка. Не виключався він із боротьби із заставним. Це 9-та жовта картка в сезоні для Батальського. Климчук залишає поле. І замість нього з'являється Синиця під 22-м номером. Рух починає від воріт розіграш. Буде ще одна жовта. Влетів, так скосив Рінар Валієв суперника. Нічого з розіграшу цього стандарту не виникло. Обігралися футболісти Оболонь Провар. Назарій Федорівський спрямовує м'яч далеко вперед. Заставник грає головою. Ернест ставить корпус. Хороше переведення ліворуч. Запускають у штрафний майданчик футболісти Руха свого партнера. Це 17 номер Мар'ян Мисик. І буде кутовий для львівської команди. У першому таймі за кутовими було 1-1. В другій половині, здається, це лише перший корнер. Ярослав Мартинюк. Він виконував штрафний удар, він же буде подавати і кутовий. Ми прийшли високі центральні захисники Руха до чужого воротарського майданчика. Навіс. Удар! Який шанс зараз Рух упустив! Який супермомент не реалізував Юрій Копина з лінії воротарського. Він пробуває по воротах, будучи чомусь абсолютно сам. Але він не прямо пробив, а підняв м'яч у повітря і спрямував дуже-дуже високо над поперечину. Батальський традиційно виграє повітря. Бровченку виграти м'яч не вдалося. Мисак. Подобається, що принаймні градус боротьби починає зростати, і жовті картки в нас з'явилися, і в принципі бачиш, що футболісти в багатьох епізодах йдуть до кінця, не прибирають ногу, причому йдуть дуже жорстко. Готується заміна і в Оболоні. І зараз непоганий може бути момент, в недодачу пас на Ганця, Ернест не завершує атаку ударом. Є вкидання з-за бокової лінії.
Абраму на розіграш м'яча. Розіграш стандарту. Попередня подача Мартинюка завершилася дуже гостро. Отже, Мартинюк з кутового. Знову непогана подача. А ось зараз цікаво, кутовий аут. Лише аут. Це, звичайно, мінус для руха. Мар'ян Мисик пропонує себе кілька футболістів одразу, але в підсумку втрата м'яча і Оболонь матиме штрафний удар. Тим часом заміна. Заміна в Оболоні. Під 30-м номером з'явиться Коста Тенорю Гутінер Ейдер Фернандо. Так повністю лунає ім'я цього бразильця. Ну, а ми будемо називати його просто Коста Тенорю. Гуті, якого пам'ятаємо ми ще за виступом у Олімпіку. І він вийшов замість Савченка. Савченка була жовта картка. У бразильця Кости Тенорю два голи в сезоні. Він відзначався у воротах Агробізнеса. Це було ще в жовтні. Ну і забив також Миколаєву в нещодавньому поєдинку. Коли забиває Коста Тенорю, то Оболонь виграє. Але таких випадків було лише два. Так, в нас тим часом виникла невеличка пауза. Охолоджувальна пауза, скажімо так. Скористалися з нагоди, так, перепочити, трішки освіжитися. Готується ще стандарт. І ми бачимо, що за межами поля Юрій Мате перебуває. То, що Болонь-Бровар в меншості. Шістдесят дев'ята хвилина. Розіграно стандарт. Ще один свисток від Мозоль. Вимагають футболісти руха жовту картку, але обходиться без неї. Арбітриня. Ну, а тут справді і рукою зіграв, і потім зупинив руками опонента Ігор Мединський. Ернест. Подача ближню стійку, але ногою грає захисник. Відчайдушно захищається Оболонь. Дивимося, як буде відповідати Оболонь-Бровар на атаки суперника. Чи будуть атакувати і вони. Мединський. Непоганий прорив. І вже в п'ятьох атакує Оболонь. Подальше на Батальського. Перелітає м'яч центрального нападника Оболоні. По 5 замін є в кожного тренера, і використовувати їх можна в 5 слотів. Причому це було ще до карантину. І заміна буде в руха. 77-й номер готується вийти, це Іван Калюжний. Трохи дивує, що голкіпери обох команд, коли мають вводити м'яч до гри, витримують театральні паузи, перш ніж це зробити. Чи то не мають вказівок пришвидшуватися, а планують продовжувати грати так само обережно, передусім, знаєш, як в фіналі Ліги Чемпіонів. Ще дочекається, щоб хтось розкрився, адже висока ціна помилки. Або задовольняє і нічия, як задача мінімум, так? А якщо вдасться покращити становище добре, якщо ні, нічого страшного. Заміна у складі руха відбувається. Залишає поле Юрій Копина, який кілька хвилин тому мав чудовий момент. Іван Калюжний, вихованець київського «Динамо», з'явиться на полі. Такий фактурний він півзахисник. Загальський штовхається із двома і продовжує володіти м'ячем Загальський.
Загайський пасує праворуч і не доходить м'яч до Кости Теноріо. У нас буде два різних футболісти. У мене Гуті, в тебе Коста Теноріо. Давай визначимося, як правильно все-таки. Калюжний увійшов у гру вже на емоціях. Дається зробити кутовий. Враховуючи те, що розіграш першої ліги відновився значно пізніше, аніж прем'єрної ліги, то ще чимало турів залишається до завершення розіграшу. Там же ж і перед карантином не було зіграно поєдинків у першій лізі, на відміну від прем'єр-ліги. І враховуючи те, що елітний дивізіон майже на паузі, окрім матчів плей-офф, попереду на нас чекає ще чимало поєдинків першої ліги, відповідно трансляції в ефірі наших каналів. Іде навіс, дурок воротаря, зокрема матч «Металіст 19-25» Прикарпаття. Ви зможете побачити наживо у п'ятницю о 18:55 на футбол 1, а у четвер Інгулець-Чорноморець о 16:55 на футбол 3. Жовта картка Максиму Білому. Центральний захисник Руха зупинив швидкий випад оболоні Бровар. Достатньо перспективний. Ну і ще одна заміна. Виходить з поля Юрій Мате. Я думаю, що все ж таки пошкодження посприяло такому рішенню. Ну і з'являється у нас під 17 номером Олександр Голіков. Попередній матч саме Голіков розпочинав в стартовому складі. Була обернена до нинішньої заміни. Там якраз Мате вийшов замість Олександра. Сьогодні навпаки. Ти знаєш, якби був у професійному футболі футболіст на прізвище Пасіков, то їхня зв'язка із Олександром Голіковим була би топовою. А страждав би від цього однозначно П'єрлуїджі Голіні. Жовта картка від Катерини Монзуль. Таке враження, що у нас останні 15 хвилин тільки жовті картки і заміни відбуваються в поєдинку. А з іншого боку, що передує цим карткам? Достатньо груба гра. І от Іван Калюжний, який достатньо емоційно увійшов у гру, зараз наступає на ногу. І знаєш, до чого йде зараз перегляд епізоду? Вперше, по-перше, Катерина Монзуль переглядатиме, а по-друге, це може призвести до вилучення. І я тобі скажу, я швидше думаю, що буде вилучення. Це дуже небезпечна гра з боку Калюжного. Це ризик нанесення травми. Можна говорити, що він не дивився, що він не бачив, але тут був ризик спричинення вади здоров'ю. Ну я от все-таки це на захист Калюжного, що можу сказати, те, що гравець у Болоні, зрештою, в цьому епізоді грав лежачи. Тобто в нього таке неприроднє становище було, а Калюжний грав стоячи. І тут також можна пояснитися тим, що Мединський сам себе на небезпеку наразив. Має бути вилучення, не сумнівайся, тому що тут Мединський перший на м'ячі, Калюжний не встигає, не дивиться і налітає. Ми з тобою колись обговорювали якраз матч, який я коментував, Барселона-Іспаньол. Там два футболісти вийшли на заміну. Жовта картка без змін. От так. Ну, я скажу чесно, от знов-таки по матчу Барселона-Іспаньол, там був теж ВАР, і там в обох випадках я навіть говорив, що швидше жовта має бути рефері, ідучи за думкою, що це ризик спричинення травми, адже там була пряма нога. Там не було такого грубого стику, але була пряма нога. Рефері вилучав Фаті і вже забув гравця Іспаньола. Тут... Ну, якраз тут на це потрібно звернути увагу, на те, що гравець у Болоні грав лежачи. Тобто в нього було неприроднє становище, і він себе на небезпеку цим самим наражав. І, власне, не вина Калюжного, що опонент опинився, ну, на газоні фактично, лежачи грав. Набагато більше шансів наступити на ногу, коли ось проти тебе людина таким чином грає. Окей, а якщо людина стоїть, але нога трішки зігнута, так? Так, діагонально стоїть, і на неї можна налетіти, і, ну, зламати можна. Ну, але якщо вона стоїть? Стоїть. Якщо вона стоїть, так. Якби от Калюжний так зіграв проти суперника, який стоїть, то це була вже інша розмова. От знаєш, це той випадок, коли певну міру є недосконалість усвідомлення правил, тому що правила написані кількома рядками, так, там ризик спричинення вади здоров'я, а тут далі ми йдемо, розглядаючи момент
за чимось іншим, а оце вже в правилах не прописано. Де ризик, де не ризик, де лежить, де стоїть. Результати матчів 25-го туру до вашої уваги. Серед цих поєдинків було і чимало дуже результативних. Відзначаємо, що сьогоднішній поєдинок завершує програму 25-го туру. І, відповідно, решта матчів були зіграні раніше. І, ну, звісно, кидається в очі результат матчу Чорноморця та Кременя. Чорноморець розквітно під ордою Сергія Ковальця, але вже не претендує на підвищення у класі. Волинь в центральному матчі туру в одному з центральних. Інший центральний – це наш поєдинок. Отож, лучани перемогли Металіст 2-0. І інші претенденти на підвищення у класі свої поєдинки також виграли. Це Минай та Інгулець. Рух з м'ячем. Ідуть в атаку під опічні Івана Федика. Через 2 на 3 в центральній зоні вони. Ернест. Можна завершувати удар! Це гольова позиція. І час був Ернеста для підготовки удару, але не виконав він. Ну і гармата страшна в Ернеста. Чесно кажучи, м'яч полетів з шаленою просто силою. Але і повз ворота, і вище воріт, здається так. Над дев'яткою. Над дев'яткою пролетів м'яч після удару Ернеста. Найкращий шанс руху в другому таймі, хоча був також удар після стандарту. Артем Ковбаса виходить замість Юрія Бровченка. По-моєму, це теж вихованець київського «Динамо». Ернест на ваших екранах, в принципі, одна з найпомітніших постатей у сьогоднішньому поєдинку, принаймні у складі руха. Ганський форвард Ернест. Справді, правильно так Кирило помітив, задовго голкіпери вводять м'яч у гру, і зараз Назарій Федорівський, напевно, ледь не з хвилину часу нас вбив, звичайно, і заміна була також, але, мені здається, Оболонь сьогодні задовольниться нічийним рахунком. Так, по зернятку, і далі буде, як буде, наскільки я розумію, все ж таки рух, мабуть, гучніше анонсував, так, свої плани і цілі вийти до прем'єр-ліги. Хоча Оболонь Броварь якраз була одним з головних борців за те, щоб поновився чемпіонат. Пам'ятаємо, що цим також були чималі проблеми, і, на щастя, клуби, і ліга, і асоціація з неї вийшли, керуючись саме спортивним принципом, те, що всі матчі, весь чемпіонат має бути дограно. Підставляється гравець руха, заробляє стандарт Олег Синиця, який нещодавно з'явився на заміну. Ще один стандарт, і знову ж таки Ярослав Мартинюк біля м'яча. Максим Білий. Праворуч на Дуця. Що буде робити Дуць? Пасує в опорну зону. Хороше виведення Заставного на подачу. Заставний грає в центр. Простріл. Підвисає м'яч. Удар з лету буде? Ні. Буде скидка. А тепер Русин прибирає праворуч. Ще один простріл і кутовий. Під вигуки хорош. Оболонь відбиває цю атаку. Кутовий буде. Рух зараз більше часу проводить на чужій частині поля, між другою і третьою частинами поля. Іде навіс на ближнього. Синиця скидає, Ернест пробиває! А ще удар! Повз ворота. Повз ворота. Яким чином зараз рух не забив? Який шанс був в Ернеста? Чи хто там завдав цього удару? Ні, Ернест першу бив. Ось тут Ернест пробив. Але таке враження, він ніби від голови влучив собі в плечі. Mm-hmm. Ти вмієш такий фінт робити? Тільки несвідомо. Як я думаю, ти зараз. Ж несвідомо це зробив. Як і Ернест зараз. Який шанс? Такий м'яч від плеча влучив у поперечину. Здається, що Федорівський і всі футболісти Оболоні, які стояли на лінії, і було чимало, були загіпнотизовані. Так, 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 траєкторією. Просто коли очікуєш гармати і удару головою, тут якийсь кікс від плеча, то Гуті. Це все було дуже неочікувано і для голкіпера, і для захисників. Отримав м'яч у межах штрафного, але виводить його за межі. Гуті проти двох. Ого, пляжний футбол пішов. Уф.
Трошки фристайлу від Гутті. Завершується це все втратою. І атака оболоні. Синиця накидає вперед. А це більше там футзальний прийом. Так, на стовпа, але стовпа там нема. Голіков. По флангу на Мединського. Мединський ковиряється там і заробляє все-таки аут. Заміна в руха буде ще одна. Під 97 номером Микола Кухаревич готується вийти, але вже в наступну паузу. Це третя заміна від Івана Федика. І три заміни вже зробив Валерій Іващенко. Ще купа замін насправді, і в тих, і в інших. Голіков. Втрачає, було м'яч після розіграшу ауту. Майданевич максимально надійно в аут. Є вкидання з-за бокової, Мисик. На білого. То відіграє трохи ризиковано на Мисака. І Роман змушений виносити в аут. Вимусив його партнер зробити так. Подача! Гуттінер. Випускає м'яч за межі поля. І все ще не поспішає заміною рух. Валерій Ващенко на ваших екранах. Рідний брат Валерія Ващенка. Олександр Ващенко зараз працює з молодіжним складом Краматорського авангарду. Обидва колишні футболісти, бачите, пов'язані з першою лігою. Є вкидання, невдало, чесно кажучи. Тут Ернест відпрацьовує власному штрафному і... Вперше опинився там. І одразу корисно. Так. Хоч і дуже далеко від своєї зони, так? З правого флану опинився на позиції лівого центрального захисника. 84-та хвилина. 0-0 між Оболонь-Бровар і Рухом. Давай подивимося у турнірне, не у турнірне становище, а в календар. Передусім, у четвер наступний 26-й тур розпочнеться. Черкащина гратиме з Минаєм, Інгулець прийматиме Чорноморець. Металург має зіграти з Авангардом. І у п'ятницю решта матчів. Балкани, Миколаїв, Металіст 19-25, Прикарпаття. Агробізнес Волинь, Кремінь, Оболонь-Бровар і Рух Гірник Спорт. Рух прийматиме команда з Горішніх Плавнів, а Оболонь-Бровар поїде в гості до Кременчуковської команди. Калюжний. Хороший пас вперед. Ще один розрізний пас на Ернеста. Там, здається, в офсайді перебував Ганець. У тому випадку, якщо гра сьогодні завершиться нічиє 0-0, спеціально кажу, аби наврочити, і все ж таки ми побачили голи. Любиш ти ці голи, так? Так, Оболонь-Бровар 46 очок матиме, а Рух 45. Тобто кияни все одно випереджатимуть своїх суперників. Третя заміна у Руха. Микола Кухаревич з'явився на полі замість Данила Кондракова. Нападника поміняв Іван Федик. Молодий Кухаревич з'явився. Враховуючи кількість замін, я думаю, що мінімум 5 хвилин додасть Катерина Монзоль. Зараз вже буде четверта заміна для Оболоні. І не сумніваюся, що Валерій Ващенко використає також і п'яту. Плюс ВАР втручався у гру, тож, на щастя, там не було тривалого провисання, але тим не менше йде подача. Хороша подача, насправді, була і рвався до м'яча нападник Оболоні. Аплодуємо захисту Руха. А тут нема положення поза грою саме в цього футболіста. Це фол. Ну, а тут же без сумнів порушення правил, хоча
Те, як збилась з пантелику оборона руха, це, звичайно, що додало нервів зараз і голкіперу, і головному тренеру. Складається враження, що рух зараз, враховуючи період гри, хоче акцентувати увагу саме на атаку для того, аби вирвати перемогу, і вже забуває про стабільність і надійність в обороні. Невдалий удар. Погарячкував Мар'ян Мисик. І ось четверта заміна для Оболоні Брова. Під 44-м номером Дмитро Касімов з'явиться замість Олега Слободяна. І зараз Олег Слободян має комусь передати капітанську пов'язку. Капітанську пов'язку отримає, я так розумію, що Василь Білий. Ні, я думаю, що Назарій Федорівський. Ага, так, так, до голкіпера несе. Молодий капітан, який є вихованцем школи Оболонь-Бровар. Що подобається практично в усіх командах першої ліги, те, що роблять ставку на вихованців, якщо не власної школи, то на вихованців регіону, скажімо так. І Прикарпаття повністю складене з Івано-Франківців, і в Руха дуже мало футболістів ззовні, скажімо так. Ну і Оболонь-Бровар теж завжди славилася ставкою на власних вихованців. Поки що не виходить подарунку для Олександра Різниченка, директора Оболоні, який сьогодні святкує 61-й день народження. Ну і, мені здається, президент Олександр Слободян також не виглядав задоволеним перебігом подій. І навіть не стільки рахунок, а те, що практично нічого не створила сьогодні Оболонь. З іншого боку, нічого особливо не дозволило створити і супернику. Тобто, не знаю, чи погодишся з тим, що нічия, в принципі, виглядає логічним підсумком сьогоднішнього поєдинку. Ну, диви, два влучання в каркас відбуло у гравців Руха. Це все-таки хороші моменти. Так, вони виникли після стандартів, але все ж таки. Ну і пригадуємо також кілька ударів від Ернеста. Ну, я все ж таки більше оцінюю з тої точки зору, якщо якась команда переважає суперника в атаці, так постійно нагнітає, створює моменти. Так, на 90 хвилин, ну, це має бути неймовірний фарт, так, щоб реалізувати всі свої моменти і здобути відповідно перемогу. Ну, але все ж таки рух не домінує 90 хвилин, погодься. Ну, я це і маю на увазі, що від того і виглядає гра нічийною сьогодні. Плюс те, про що ми говорили, воротарі обох команд не квапляться. Не можна сказати, що рух на останніх хвилинах іде на якийсь такий очевидний штурм чужих воріт. Четверта заміна від Руха. Під 11-м номером Станіслав Біленький замість Ганця Ернеста. Ось ця заміна, мені здається, ще на початку другого тайму напрошувалася, коли Ернест абсолютно забув про партнерів і повністю сконцентрувався на власному дриблінгу. Як гравець Олімпіка з'являється на полі. В актив якого навіть є голи в кваліфікації Ліги Європи, наскільки пригадую. Ой, якраз, якщо не помиляюсь, він грає на правах оренди. Грає на правах оренди. Поїхав до Словаччини, там підписав контракт і повернувся в Україну саме в орендній угоді. Взагалі, якраз із Словаччиною, здається, у наших легіонерів особливо не складається. І Третьяков повернувся, і Біленький. Але Третьяков в Олександрії показує топовий футбол. Так-так, але мова саме про те, що ось в іншій країні не вийшло. І, здається, там же грає і наш чемпіон світу Ю-20 Данило Безкоровайне, і теж немає твердого місця в стартовому складі. Треба повертатися в Україну. Будеш топом. Вкидання за бокової голіко виконує. М'яч виходить від футболіста Оболоні за межі поля. Чотири хвилини додала Катерина Монзоль. Ну, це свідчення того, що пауз особливо тривалих не було. Враховуючи велику кількість замін, враховуючи втручання ВАР, чотири хвилини підкреслює загалом
таку швидку гру. Зараз хороший момент. Можна бити, рикошет і буде кутовий. І знову ж таки бракує холоднокровності футболістам Руха, коли можна віддати в останній момент пас, такий гросмейстерський пас. Вони все одно б'ють, хоч кілька захисників блокують цей удар, хоч і до воріт. Доволі пристойна відстань. Ось зараз повз трьох захисників мав м'яч пролетіти після удару 22-го номера Олега Синиці. Мартинюк виконує вкидання за боковою. Закручує м'яч. Тут неузгоджені дії між Федоріським і захисником. Блокується ще один удар. Зараз ВАР розгляне момент цей час. Чи не була там гра рукою, але швидше за все у спину м'яч поцілив. Як здалося в динаміці, і от Федорівський вибиває далеко. 4-4 можна організувати, контратаку вдається віддати, передачу швидше потрібно грати, звісно. І взагалі нема фолу. Навіть мінімального свистка не дає зараз Катерина Монзоль, хоча здавалося, що порушення правил було очевидним. Тут оболонь летить в підкати, зриваючи цю атаку, але з м'ячем залишається Рух. Гаряче у нас буде на останніх секундах, хвилинах. Хлопці, де ж ви раніше були? Я теж помітив, що є така стратегія, знаєш, всю гру грати максимально обережно, а йти на штурм тільки наприкінці. Гуті прибирає Гуті в центр, ну хоч тут буде фол. Блокування проходу Гуті і жовта картка. Попередження отримує Мар'ян Мисик. Свідомо йшов на порушення правил. Ну і ось тут. Невже не було фолу проти Загальського? Проти Батальського, так? Ой, чесно кажучи, не було. По-моєму, не було. Річ у тім, що він дуже хотів заробити тут штрафний. Він би міг віддавати передачу, так? Адже там партнер відкривався на правому фланзі, але Батальський, очевидно, хотів отримати штрафний неподалік чужого штрафного майданчика в ці хвилини гри, так? Нарешті стандарт для оболоні. Давненько не було. Ігор Мединський, Катерина Мозоль проводить виховну боротьбу із захисниками і з гравцями атаки, можливо, також. Рух вишуковується в районі лінії штрафного майданчику, напевно, зараз будуть вибігати. Подача. Ух. Не забирає м'яч на мертво Роман Мисак, але Ленс Вумен фіксує положення поза грою. Ну, я думаю, що так, перебував положені поза грою Майданевич. Аплодуємо цьому рішенню. Нагадаємо, що після завершення матчу у прямому ефірі залишається з футболом перша ліга. Із коментарями учасників матчу і з аналітикою наших експертів. Важкий для аналізу поєдинок, так? Особливо довго нічого не скажеш. 100%. 0-0 між Оболонь Бровар і Рухом. Матч, який завершує програму 25-го туру української першої ліги. Подивись, і Оболонь тепер поспішає. Я ж кажу, чекати весь поєдинок, аби потім піти на штурм. В цьому є якась така... сакральний сенс футболу. Повною мірою, можливо, мазохізм, так? Валєєв! Його удар! Блокує Ігор Дуць. З останніх сил Валєєв просить фол. Але Монзоль обмежується аутом. Ну що, останні секунди. Тут потрібно вкидати, скидувати під подачу і вантажити в штрафний майданчик. Зараз хороший момент, блокується удар, ще передача, дрібний розіграш, потрібне завершення, хто візьме на себе цю ініціативу? Гуті, він пішов у дриблінг, можливо, даремно, ну є ж партнер, вже він закритий. І на цьому, напевно, все. Завершується нульовою нічиєю. Ми з Кириллом думали, що ця нічия не влаштує нікого, але 90 хвилин розвивалося так, що здавалося, що обидві команди і не проти насправді цієї нічиєї. Але кінцівка була гарячою. Оболонь Бровар і Рух показали, що прагнули сьогодні трьох очок, але не вийшло. Таким чином Рух нас доганяє. Ні, нікого не наздоганяє. Рух набирає 45 балів, в Оболоні Бровар стає 46 очок і більше пунктів в агробізнеса у
Волині, Уминаю та Інгульця. Вся боротьба у першій лізі за вихід до УПЛ ще попереду. Ну і ми ще побачимо, хто сьогодні втратив очки. Будемо це рахувати вже після останнього туру. Якщо, звісно, обидві команди раптово не вийдуть до прем'єр-ліги, куди прагнуть. Ми стали свідками нульової нічиї у центральному поєдинку цього туру. Чекаємо на «Залишайся з футболом», адже ми залишаємося з футболом. Дякуємо вам за увагу. Максим Гіленко і Кирило Круторов.